Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – центри для повнолітніх людей з інвалідністю. У бюджет Миколаєва на 2021 рік планують закласти гроші на будівництво центру для повнолітніх людей з інвалідністю. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор Департаменту праці та соціального захисту населення міської ради Сергій Василенко. Хоча рішення про створення у Миколаєві комунальної установи «Центр людей з інвалідністю 18+» було прийнято міською радою ще у 2017 році. Чому потрібен центр для повнолітніх людей з інвалідністю? Чому він не був створений раніше? Дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії заступниця голови Ради громадського об'єднання «Усмішка дитини» Наталія Семенець та мати дитини з аутизмом віком 18+, Ясміна Слободянюк. Наталія, Ясміна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, 11 червня в Миколаєві відбулась всеукраїнська конференція онлайн, на яку були запрошені спеціалісти з різних міст України щодо нашого сьогоднішнього питання. Ви брали участь, Наталія, будь ласка, ваші враження і що там обговорювалось? Здравствуйте. Это была прекрасная конференция. Мы узнали очень многого. И цель этой конференции была обмен опытом. Так как мы планируем в городе, хотим открытие такого центра для людей с инвалидностью старше 18 лет, с нами делились опытом директора центров из Киева, со Львова, с Одессы, специалисты. Мы получили очень много нужной для нас информации, которую теперь нужно аккумулировать і примінити в дійсні в нашому місті. Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що ділились досвідом директора подібних центрів з Києва, Львова, так, Одеси. Тобто, в яких містах нашої країни створені такі центри вже? Чи вони були і раніше? Есть в городе Львов один из самых лучших, и он, по-моему, единственный, кто действительно функционирует полноценно. Кто центр ЖРЛО. Да. Все, такой всем центр, стандартам, какой бы мы хотели в городе Николаеве. Мы хотели бы подобный ЖРЛО, и у них опыт уже большой. Сам центр. Сколько років? 25 лет самому центру. Они, конечно, развивались постепенно, не сразу все было, были с маленькой группы, теперь у них много деток, у них старше 18 лет около 90 человек они принимают. Это не, они не находятся все в одном здании, у них есть осередки, то есть они разными группами подвозят деток, с ними находятся целый день. Ну как деток, это люди старше 18 лет. 18+. Мы понимаем, что если человеку исполнилось 18 лет, и он, кто будет в центре? Тот, кто не может обучаться или не может работать, тот, кому нужна постоянная помощь. Это в основном ребята с инвалидностью первой группы, подгруппы А, подгруппы Б. Кто может работать и учиться, он не будет в центре. Конечно, нужно разные мероприятия там проводить, как и как абилитация, потому что эти дети, как, ну, эти ребята, они всегда, к сожалению, останутся детьми. Для нас и для окружающих абилитация, занятия и отдых, и развлечения. И тем самым для них общение важно, потому что, к сожалению, когда человеку исполняется с инвалидностью 18 лет, он обречен на одиночество, как и его семья. То есть, вот я вам хочу сказать... До 18 років дитина є центр реабілітаційний. Центри, які не один. Да, у нас есть государственный центр «Мрия» и есть городской «Цветик, семицветик». Я хочу сказать, что карантин в этом плане как бы показал, мне лично открыл глаза на то, что ждет меня, когда моему ребенку исполнится 18 лет. Сегодня вашему сыну 12 років. Моему 12, но время так быстро летит, поэтому... А сколько у нас в городе ребят, девочек, мальчиков с инвалидностью, которым уже есть 18, старше 20, и мы смотрим. Это печальная статистика, печальная история, когда родители не могут работать, не могут приносить обществу как бы свою пользу, да, быть налогоплательщиком. А эти дети обречены сидеть дома, смотреть в окно, потому что как в карантине. Мама не может работать, потому что ребенка некуда деть. И, то есть и ты получаешься затворником, ты получаешься в этой ситуации узник на всю оставшуюся жизнь.
к сожалению, не хочется, чтобы когда ребенку исполняется 18 лет, жизнь семьи прекращалась. Жизнь после 18 существует. Дети должны развиваться, родители должны жить полноценной жизнью и быть счастливыми. А если у родителей... Ну, это просто ужасное состояние, когда ощущение того, что твоя жизнь закончилась, жизнь твоего ребенка, ты никому не нужен, и все. Ты получаешь мизерную пособие, государство получаешь, пенсию по инвалидности. Но это такое, это ничто. Жизнь должна быть полноценной. Я же вообще под таким девизом, если хочешь быть счастливым, будь. Поэтому стараемся сделать все, чтобы быть счастливым мы и наши дети. Если у мамы, я извиняюсь, если у мамы будет плохое настроение, если она будет находиться постоянно в подавленном, депрессивном состоянии, то как это будет отражаться на окружающих и на ребенке? Ну, звичайно, дарма кажуть, щаслива мама, щаслива дитина. Так. Ясміна, ви вашому сину 19 років, тобто він вже більше, ніж 18 років. Раніше ви користувались реабілітаційним центром в Миколаєві. Коли дитині, вашому сину виповнилось 18 років, все, більше так, не маєте права, але ви працююча мама. Як ви вирішуєте ці проблеми? Я працююча мама, і саме через таку ситуацію, яка склалася, те, що моїй дитині виповнилося 18 років, в нас немає родичів жодних. Ми не можемо користуватися послугами центрів реабілітації. Дитина моя цього року закінчує школу. І він приречений працювати зі мною весь день на вулиці, тяжкою фізичною роботою. Це все взаємопов'язано. По-перше, я вибрала цю роботу, не дивлячись на свою достатню освіту і все інше, тому що я розуміла, що мені потрібна така робота, яка дасть мені можливість знаходитись поряд своєю дитиною. І така робота, яка зможе його хоч чомусь навчити, якісь елементарні навички, та робота, яку він зможе частково виконувати теж, допомагати мені і розвиватись. Тому для нас питання центру 18+, це питання життя і смерті, по-перше, це не перебільшення, тому що, добре, я працювати можу з дитиною, а якщо раптом я захворію, я жива людина. Мені всього 42 роки, в мене нема такого... залізного здоров'я, скажімо так. Та? Я не можу лягти на обстеження в лікарню. Я не можу не те, що відпочити, кудись поїхати. Там, те, що от я працюю з дитиною, відпочиваю з дитиною і весь час знаходжусь з дитиною. Допомога з боку держави яка? Допомога з боку держави, пенсія, або соціальна допомога по інвалідності. У моєї дитини друга група інвалідності – 1535 гривень. І все? І все. Наскільки необхідне створення центру, як він може допомогти людям з інвалідністю, з якими труднощами у повсякденному житті стикаються люди з інвалідністю? Всі ці питання, звичайно, сьогодні лунають в нашому ефірі. Будь ласка, з якими труднощами стикаються люди з інвалідністю у повсякденному житті? Ось, наприклад, сьогодні, Ясміна. Ось, наприклад, сьогодні. Щоб доїхати до нас в студію, ви приїхали з сином, він там чекає. Так, ось, наприклад, сьогодні, щоб доїхати в студію, я з сином у студії. Щоб виконувати свою роботу, я кур'єр Нової пошти. Цілий день на вулиці, 40 кілограмів посилки, пішки під сонцем. Моя дитина зі мною. Дитина, яка не повинна мати перевантаження психічні, тому що в нього аутизм, в нього уразлива нервова система. Так? Дитина, яка потрібна мати режим відпочинку, вона його не має, це неможливо. Якщо б був би центр, можна було б регулювати це все, можна було б розпочати адекватний, по-перше, розпорядок дня цієї дитини. Тобто він би зміг побути зі мною, там, бути на заняттях у центрі, відпочити хоча б. А можливо, я б могла розвиватися далі і строїти іншу кар'єру, обрати іншу роботу, там, де мені не потрібно бути весь день на вулиці, тяжко фізично працювати. Чому досі в місті не створено центри для повнолітніх людей з інвалідністю 18+, незважаючи на те, що рішення про його створення було ухвалено депутатами міської ради ще у 2017 році? Це питання наші колеги з програми «Радіо День» поставили директору Департаменту праці та соціального захисту населення міської ради Сергію Василенку. І ось його відповідь, будь ласка.
Тема створення центру 18+ для міста Миколаєва не нова. Велика робота була проведена ще в 2017 році з Національним університетом імені Петра Могили. Анна Норд займалася цим питанням сумісно з колишнім директором департаменту. Було прийнято розпорядження про цей центр, який на сьогоднішній день є і воно дійсне. На жаль, тоді чомусь не звалося цим американським грантом по створенню цього центру, але на протязі всіх інших років ця тема мала свою увагу. Департамент рухався по якійсь стороні тих чи інших належних умов для дітей та осіб з інвалідністю. У 2017 році ми відкрили філіал в Корабельному районі. У 2019 році ми відкрили диспетчерський центр, купили нову машину для перевозки осіб з інвалідністю, колясочників. У цьому році ми вперше відкрили в нашому Цвєтіки, Сімцвєтіки групу денного перебування. І на протязі всіх цих років у нас той об'єкт, де планував створювати центр Спахка 80. Він так і залишається з департаментом, тому що на рівні міської влади ведуться переговори з компанією, яка би дала згоду на будівництво цього центру. І ми планували, що на місці Спахкою все-таки цей центр буде почато будівництва. Наприкінці того року ми знали, що звільнилася будівля по Богоявленській 10. Спочатку ми її планували разом з громадською організацією, яку очолює Анастасія Зягінцева. Там відкрити центр для безхатченків жінок, тому що такого немає в місті Миколаєві. Але так як місцеві мешканці звернулися до міського голови, щоб не відкривати такий центр, ми вже в прошлому році почали розмову про переобладнання його під осіб з інвалідністю. Так як це було на кінці того року, ми не змогли це запланувати в бюджет і більш активно ця тема піднялася в цьому році. Це тема дня, тема нашого ефіру – центр для повнолітніх людей з інвалідністю. І у нас в гостях заступниця голови Ради громадського об'єднання «Усмішка дитини» Наталія Семенець та мати дитини з аутизмом віком 18+, Ясміна Слободянюк. Будь ласка, Наталія, Ясміна, все ж таки створення такого подібного центру, звичайно, необхідно. І, наскільки ми знаємо, ви збирали підписи. Так, Наталя? Так, мною було ініційовано, я предложила родителям, ребят з інвалідністю, і зібрати підписи, і обращення на Міністерство соціальної політики, на руководство міста, на департамент з просьбою об открытии и функционировании центра такого для ребят с инвалидностью старше 18 лет. Мы собрали 130 подписей родителей, и это мизер, потому что мы как бы не задавались целью собирать подписи всего города, это в основном члены нашей громадской организации, которые как воздух нуждаются в таком центре. Несмотря на то, что моему ребенку еще 12 лет, но я понимаю, что ждет нас впереди. И смотрю, как другие ребята, которые старше, родители вынуждены либо вообще уезжать из города, потому что их взрослый ребенок, он взрослый, он всегда останется, к сожалению, ребенком, они его стесняются или не могут работать. Или, то есть вынуждены, те, которые в городе сидят в четырех стенах, квартире, а тот уезжает за город, тот живет за забором. К сожалению, так проходит жизнь семей, у которых есть ребята. Тобто люди виїжджають з міста, вирушають, наприклад, у село? Для того, чтобы ребенок сидел в четырех стенах в квартире. Они хотят, что хотя бы он дышал воздухом, они стесняются. Не то, что стесняются, но, например, мой мальчик, несмотря на то, что ему 12 лет, он очень крупный. Он большой, у него уже 90 килограмм. И когда, одно дело, когда возле фонтана прыгает маленький ребенок, и когда дядька, которому 90 килограмм, который радуется, хлопает в душу, ну, это его особенность. Я специально, мы, наша организация, сделала такие значки для наших деток, на котором написано: «Я аутист, будьте ко мне терпимой, пожалуйста», чтобы окружающие видели и понимали, что это особенный ребенок, и очень хочется выработать как бы толерантность и хорошее отношение к таким детям. Но хочу сказать, что если будет нужен такой центр, потому что там дети вместе, вот ключевое слово «вместе». У нас много очень ребят, которые не говорящие.
Они не разговаривают, но при этом, когда они находятся вместе, они счастливы. Они увидели друг друга, они уже счастливы. Ты разговариваешь, рассказываешь ребенку, вот там есть вот встреча с друзьями. Работа со специалистами – это очень важно, потому что ребенка развивать, человека нужно развивать всегда. Необхідна професійна реабілітація, яку може отримати лише, можна отримати лише у подібному центрі, так? Да, дело в том, что в этом центре должны быть разные направления, потому что детки разные. Есть те, которые не могут себя обслуживать, есть те, которые могут работать там 1-2 часа в день. То есть должно быть тестирование каждого ребенка перед тем, как он попадает в такой центр. И тогда уже направление, что он может делать? Он может в столярной мастерской, или он может с глиной работать, или он может изделия из мыла делать. То есть элементарно, вот как я общалась просто с коллегами со Львова, как там это проходит. Ребенка забирают, у них транспортировка, у них 8 автобусов. Нашему городу такое пока не снилось. Привозят, у них есть как занятия, разминка, потом занимаются с детками, делят на группы. Группы по 7-8 человек, небольшие группы. И каждые 2 месяца они меняют тематику занятий. То есть и гончарная мастерская, мыло варят, что-то еще делают. Но у каждого по способности. Кто-то может больше, может кто-то на станке работать, но не все дети это могут. Поэтому это надо распределять. Есть детки с физическими нарушениями, для них тоже очень важна реабилитация. Но нельзя останавливаться, жизнь же не заканчивается. И родители должны жить полноценной жизнью. А эти ребята должны быть вместе, развиваться при помощи специалистов. Наталя, скажіть, будь ласка, скільки в місті Миколаєві нараховується таких дітей? По статистике у нас в городе Николаеве детей с инвалидностью до 18 лет 2000. И людей с инвалидностью, инвалиды дитинства старше 18 лет больше 4000. А если брать всю категорию инвалиды первой и второй группы старше 18 лет, это больше 7000. То есть огромное количество людей. И сегодня все эти люди приречены на такое життя дуже замкнуте. Затворничество. Просто затворничество, жизнь закончилась, и, к сожалению, так. Про необхідність створення центру нам розповів телефоном регіональний координатор взаємодії з громадськістю в секретаріаті Уповноваженого Верховної Ради України Вадим Жипало. Давайте послухаємо. До регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Миколаївській області звернулася громадська організація «Усмішка дитини» з проханням надати їм сприяння у вирішенні питання про створення центру реабілітації для осіб з інвалідністю 18+. Під час зустрічі і спілкування з батьками було з'ясовано, що батьків дітей з особливими потребами, з синдромом Дауна, з ДЦП, з аутизмом, дуже хвилює питання, що чекає їхніх дітей майбутнього після досягнення ними повнолітнього віку. Якщо до 18 років таким дітям надається допомога у центрах реабілітації, які створені в місті Миколаєві, у спеціалізованих школах, досить багато створено різноманітних заходів для того, щоб вони могли виробити навички спілкування з людьми в соціумі, але після 18 років вони залишаються сам на сам із тими проблемами, які у них існують. А ми з'ясували під час перевірки, що у Миколаївській міської радою ще в 2017 році було прийнято рішення про створення такого центру у місті Миколаєві. На жаль, протягом 3 років питання це з місця не зрушувалося, тому нами було ініційовано проведення онлайн-конференції з запрошенням громадських організацій осіб з інвалідністю з інших регіонів, які нам висловили свою підтримку, підказали, в якому напрямку рухатися. І на сьогодні, після першочергових заходів, які були вже вжиті міською радою, щодо виділення коштів додаткових, щодо виділення приміщення, щодо призначення керівника, маємо надію, що це питання зрушиться із мертвої точки. Це тема дня. Це був коментар Вадима Жипала. Будь ласка, Наталія, прокоментуйте тепер ваш коментар щодо коментаря Вадима Жипала. Я дуже рада, що к нам нас услышали. Вас підтримують. Нас підтримують, нас услышали, нам допомагають. І це дуже цінно, тому що
чувство незащищенности, оно ужасно. Поэтому, когда есть поддержка таких людей, как Вадим Жипало и Тунцин... И підтримка з боку держави. Да, я так? хочу сказать, что начинается підтримка з боку держави. Я ничего... У нас департамент соцпраці очень хорошо работает. В этом году впервые у нас открылся в городе при городском центре группа денного перебывания. То есть мой ребенок сейчас находится в центре с 9 утра до 5 часов вечера. Такая модель просто великолепна, потому что я тоже работающая мама, и мне приходилось отпрашиваться, убегать, отвозить домой, возвращаться. Это очень как бы так проблематично. И в этом году первый раз наши дети по городской программе, все дети с инвалидностью до 18 лет имеют возможность оздоровиться и реабилитироваться за счет державы. Выделено городом на каждого ребенка до 18 лет 20 тысяч гривен. Это прекрасно. Но хочу сказать, что все-таки дальше жизнь продолжается, и нужно двигаться дальше в этом направлении, потому что дети растут, родители стареют. Ясмина. Якщо дитина поки маленька, вона може ще перебувати в реабілітаційному центрі. Зараз ваш син, якому 19 років, вже не може, і ви вимушені брати його з собою. Чи крім пенсії, яку ви отримуєте, чи є якісь додаткові соціальні послуги для вашого сина? Наприклад, відпочинок? Ні, для категорії 18+, на жаль, таких послуг немає. Взагалі немає. Взагалі немає. Такі послуги можуть надати якісь фахові спеціалісти, тобто в залежності від того, який діагноз у людини з інвалідністю у дорослої. Тобто, якщо це неврологія там, або якісь розлади там, фізичні. Але, знов-таки, вся проблема полягає в тому, що в моєї дитини ментальне порушення. І ніяких зовсім передумов ні для відпочинку, ні для розвитку, ні для подальшої реабілітації. Тому що якраз аутизм, він характерний тим, що з одного боку дитина інша, він дійсно інший, а з іншого боку у нього немає обмежень у розвитку подальшому. Тобто він у будь-якому віці може, хоче, здатен розвиватись і реабілітуватись далі. І вся повністю вся відповідальність і все навантаження фінансове лягає на батьків після 18 років. Тобто, якщо я працюю, а я працюю, так, то я можу реабілітувати свою дитину. Хочу і намагаюся. Якщо я знов таки з причин того, що дитина в тяжкому стані, я не можу вийти на роботу, у мене проблеми, мене звільнюють, дитина моя не може функціонувати зовсім. І я разом з нею теж. Наталья, будь ласка. Я хотела бы сказать, что такой центр должен быть государственным. И он должен быть на попечительстве государства. Ежегодно должны выделяться на него финансы, чтобы это было стабильно. Да, сейчас очень развито и как бы пропагандируются конкурсы громадского бюджета. Это хорошо, но это должно быть дополнительно. Это на какие-то отдельные мероприятия. Если мы хотим что-то большее, расширение каких-то других, как бы привить навычки, другие занятия. Но очень важно для нас, для родителей, для детей с особенностями, с инвалидностью, стабильность, постоянство и гарантии того, что завтра это тоже будет. А яку небезпеку приховує власний центр? Небезпеку. Наприклад, ви наполягаєте на тому, що такий центр повинен бути обов'язково державним. Об'ясню, чому. Тому що громадський бюджет, конкурс – це як ромашка. Любить – не любить. Виграв – не виграв. В цьому році виграли, а на наступний рік – ні. І ні фінансування. Тоді що чекає нас? То есть это должно быть постоянно. Дальше, конечно, громадские организации должны объединяться, родители, что-то изыскивать другие способы финансирования, но это дополнительно, это никак не должно быть основанием. А ось є громадська організація «Усмішка дитини». А чи є громадська організація, яка об'єднує таких людей, як ви, Ясміна?
Ну, справа в тому, що коли ми започатковували цю громадську організацію 3 роки назад, ми і розглядали те. Усмішка дитини, так? Усмішка дитини, так. Тобто Ісмина Вікторія є організатором цієї. Так, дійсно. І ми з Світланою Володимирівною Зубеніною саме наполягали на тому, і це прописано у всіх наших основних документах, що для дітей з інвалідністю, для інвалідів, ну, дитинства і дорослих людей з інвалідністю. Наша організація об'єднує всі ці категорії. Але наша організація – це громадська організація. Це знов про те, що говорила Наталя. Це те, що об'єднує батьків. Це та центробіжна сила, яка нас об'єднує, якою ми володіємо, якою ми багато чого добилися. Але ми не держава. Ми не можемо робити, у нас нема того інструментарію, який повинен бути. Тому що для того, щоб відкрити центр, повинна бути і законодавча база, по-перше. По-друге, міцна фінансова база. І ось на чому головне наполягала Наталя, ця фінансова база повинна бути стабільною. Тому що громадська організація існує завдяки батькам і завдяки благодійникам. Благодійництво – це добровільна справа. Тобто людина сьогодні хоче нам допомогти, має таку можливість, завтра вона її не має. Так само батьки. Сьогодні я працюю, Даніель зі мною, завтра невідомо, що зі мною буде. А якщо це буде державна установа, тоді це буде ресурс, який буде постійним і який буде витривалим. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки справа зрушиться з місця. У нас залишається півхвилини. Будь ласка, Наталія. Я очень надеюсь на то, что руководство нашего города услышит нас, поддержит, и чтобы развеялся миф, что для того, чтобы прочувствовать чужую боль, ее нужно только самому пережить. Я хочу, чтобы нас услышали, поддержали, потому что мы такие же граждане, такие же люди. Недаром изменили терминологию не людина-инвалид, а людина с инвалидностью. Так что мы люди, и мы хочем жить повноцінним життям. Друзі, спасибі, що сьогодні були з нами в студії. Це була тема дня. Сьогодні ми говорили про створення центру для повнолітніх людей з інвалідністю. Ну, а якою буде тема завтра, підкаже вже завтрашній день. На все добре.